Поздравлені! Сем Валерій Аракелов, власник і директор римських терм. Добродошли в римські терми. Бізнес, велнес, спа-резорту з вечко 2000-летню традицію. Інле 20 минут із целя. В Конгресному центру римських терм легко організувати пословні догодки і конференції, тімбілдинги і другі догодки по вашій мері. Една із медпосебностей є програм Workation, ki je kombinacija dela nadaljavo in oddiha v zdravem delovnem okolju in obogatena s prostitvijo. V sklopu kongresnega centra vam je na razpolago 5 vrhunsko opremljenih kongresnih dvoran s najsodobnejšo audio in videotehniko. Unikatni dogodki lahko nadgradite s ogledi naravnih in kulturnih znamenitosti. Obiskam medicinskega centra, vrhunska kulinariko, odmore s kavo in razvajanjem wellness centru Amadija. Hotelski kompleks Римські терми здружує 3 пов'язані готелі на вечко 30 тисяч квадратних метрів. Всяк хотель означає єдинствен слог, ки всякому гостю панує удоб'є і настаніте по неговим окусу. Неомеєнно бомо розваяли ваші барбончиці в барах, реставраціях, кер легко заужите локальну кулінарику приправлено на содобен начин. Стратегія римських терм je ustvariti nepozabno 5-zvezdično doživetje za naše cenjene goste. Naj se vaši poti vodijo v rimske terme. Prisrčno dobrodošli!